Які можливості для працевлаштування за кордоном? Де умови найвигідніші, а в яких країнах навпаки роботу знайти складно та і співбесіда непроста? Розпитаю про все детально Василя Воскобойника, президента Асоціації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування. Я вас вітаю, пане Василю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, студія! І одразу от таке питання, наскільки українці сьогодні затребувані в іноземних роботодавців? Які професії і які країни у лідерах за працевлаштуванням українців? Дуже серйозне, ґрунтовне питання, і відповідь на нього, щоб стиснути, звести до можливостей ефіру, можу сказати так, що на першому місці по працевлаштуванню перебуває Польща, бо вона ще з 2006 року готувалася до припливу іноземних працівників, і тому вона дійсно більш адаптивна для українців. Країна, де найважче знайти собі роботу українцям, як не дивно, виступає Німеччина. Тому що одним з обов'язкових чинників, який буде впливати на ваше працевлаштування, є знання німецької мови на достатньо високому рівні. І відповідно, наприклад, лікарі чи інженери, котрі хочуть там працевлаштуватися, повинні вивчити мову, аби в дійсності бути на одному рівні з місцевими фахівцями. І тому загалом Європа, котра має ту саму проблему, що і Україна, тобто нестачу робочих рук, в них так само старіше, як і в нас населення, так само менше людей виходить кожного року на ринок праці, вона зацікавлена в робочих руках, але окрім знання мови, потрібно зрозуміти, що майже 70-75% тих, хто виїхали в Європу та отримали статус тимчасового захисту, це жінки та діти, котрі насправді не можуть масово виходити і працювати. А чи переглядають країни зараз умови для працевлаштування українців? Можливо, десь вони стають суворішими? Ми вже говорили про Німеччину. Німеччина навпаки пом'якшує умови для працевлаштування українців, зменшуючи вимоги по знанню місцевої мови, німецької мови. Наприклад, Польща, яка страждає в дійсності від нестачі робочих рук, намагається зробити все, аби українці затримувалися в цій країні на якомога більший період часу і пропонує тим, хто має тимчасовий захист, одразу отримувати так звану карту побуту. Тобто це вид на жительство на 3 роки одразу. Тобто дійсно країни намагаються боротися за наших людей, і я впевнений, що по закінченню військових дій ця боротьба буде тільки посилюватись. А чим це можна пояснити? Це пояснюється все дуже просто, я вже про це говорив. Нестача робочих рук, старішення населення і необхідність залучення, постійного залучення нових робочих рук у зв'язку з тим, що для того, аби економіка зростала на 1%, потрібно, щоб кількість робочих рук збільшилась на 2%. І відповідно їм просто не вистачає людей. Тобто це не пов'язано з тим, що це саме українці, тому що біженців в Європі і з інших країн теж вистачає. Тут потрібно чітко зрозуміти, що навколо нас не крутиться весь світ. І за розрахунками Німеччини, їм до 2035 року буде не вистачати 7 мільйонів робочих рук. Загалом по всій Європі, аби втримати ситуацію на ринку праці, потрібно кожного року залучати по 1 мільйону людей до 2050 року. Тобто вони розраховують, що вони залучать не менш ніж 25 мільйонів робочих рук. І ось тут є проблема. З одного боку, ті, хто виїхали до Європи і котрі адаптуються і будуть працювати, для них будуть створюватись всі умови, щоб це відбулося. А з іншого боку, ті, хто не можуть працювати, літні люди, ті, хто не хочуть адаптуватися, Європа буде робити все, аби їх просто витіснити. Ну, скажімо так, це такий відбір в бік зацікавленої Європи. Їм потрібні ті, хто будуть адаптуватися і працювати, і їм не потрібні ті, хто хочуть просто отримувати соціальну допомогу. Тоді, якщо вони так зацікавлені в робочих руках, і чому я вас питала? Тому що мені здається, одна із рис українців – це працьовитість. Вони не сидять на одному місці, якби не лінуються. А тим більше, коли жінки з дітьми, і вони розуміють, що їх треба забезпечувати. А наскільки відрізняються тоді зарплати українців і місцевого населення? Чи вони євро зацікавлюють українців? Загалом
На кожному місці, де б не працювали поряд місцеві мешканці та українці, вони будуть отримувати за одну і ту саму роботу одну і ту саму заробітну плату. І це робиться не за того, що люблять українців чи навпаки не люблять, а тому, що місцеві уряди зацікавлені в тому, щоб іноземці не демпінгували на ринку праці, і щоб іноземець, котрий заходив, не займав місце місцевого мешканця. І в першу чергу, зрозуміло, там вибори, там вплив на владу, і тому заробітні плати, що для українців, що для місцевих мешканців на однакових посадах за один і той самий виконаний об'єм робіт буде однаково. А з чим пов'язаний цей кадровий голод? Демографія. Населення старішає, молоді все менше. Люди не хочуть йти на роботу, яка пов'язана з фізичними навантаженнями. Люди в будь-якому світі хочуть, аби їх діти працювали в офісах, а не десь в полях чи на будівництві. І саме найбільша проблема – нестача робочих рук саме в тих галузях, де працюють звичайні фізичні працівники, блакитні комірці. І я можу вас запевнити, що та сама ситуація і в Україні, і зараз, і в майбутньому. І тому навіть для України вже зараз потрібно думати, а де ми візьмемо достатню кількість працівників будівельної галузі, котрих в нас не вистачало і в мирні часи, а після того, як почнеться у нас масова відбудова, їх не буде вистачати так само і тут. І тому нам потрібно так само буде шукати країни, з яких ми будемо запрошувати до нас мігрантів, котрі будуть в нас працювати. Або в першу чергу запрошувати повернутися в країну своїх. Ви порадили б, яку країну, де умови найсприятливіші для пошуку роботи? Все залежить від того, на що орієнтується людина. Якщо вона орієнтується на звичайну фізичну працю, вона може обирати Чехію, Польщу. Якщо ж людина хоче реалізуватися як фахівець, якщо вона готова вивчити мову та отримувати набагато вищу заробітну плату, зрозуміло, потрібно орієнтуватися на Німеччину чи на Францію. Тим не менш, все залежить від кінцевої мети людини. І потрібно розуміти, що ті, хто вивчать мову, ті, хто знайдуть роботу за своїм фахом, вони навряд чи повернуться до України. Тому найліпший для нас варіант, щоб люди в дійсності шукали тимчасову роботу і орієнтувалися на те, щоб після закінчення військових дій, щоб вони поверталися на батьківщину. Бо моє тверде переконання, окрім українців, ніхто Україну не відбудує. Це правда. Пане Василь, я вам дякую за те, що знайшли час для нас і за відповіді. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.